В прямому ефірі новини. Вітаю вас. Сьогодні у цій студії разом зі мною працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. Сьогодні у випуску. У Вінниці попрощалася з волонтером-військовослужбовцем Валентином Белінським. Ні грошей, ні квартири. 2 роки вінницька пенсіонерка намагається повернути власне житло. Дитяча обласна лікарня запровадила платні послуги. Заснув і не прокинувся. Вінниччина втратила ще одного героя. 10 вересня пішов із життя Валентин Белінський. Чоловік від початку бойових дій на Донбасі займався волонтерською діяльністю. Спочатку цього року підписав контракт зі Збройними силами України. В останню дорогу бійця провели сьогодні з Майдану Небесної Сотні. 12 вересня – Майдан Небесної Сотні. Вінничани прощаються з Валентином Белінським. У понеділок 53-річний чоловік помер від гострої серцевої недостатності на сході України. Валентин заснував службу волонтерської доставки. З 2014 до 2017 здійснив до зони проведення операцій об'єднаних сил 153 подорожі. Потім пішов служити за контрактом до підрозділу, якому раніше допомагав. Справжній друг, справжній товариш, справжній патріот, справжній захисник, справжній сім'янин. Розверніться сюди, будь ласка, йди сюди. Не знаю, таких людей, найкращих зараз, йдуть від нас. Просто і ми не уявляємо, чому. Олександр Дмитрієв познайомився з Валентином на початку війни на Донбасі. Чоловік каже, сьогодні волонтерський рух поніс великі втрати. Валік – це відважна людина, безкорисна і чиста по своїй суті. І це вірний син України і українського народу. Перебували з ним у безпосередньо на передових позиціях під обстрілами були. Я завжди був впевнений в тому, що я, коли Валік за рулем, ми повернемося до своїх родин живими і неушкодженими. Валік – то справжній янгол, охоронець України і українського народу. Прийшли вшанувати пам'ять Валентина Белінського і його колеги-волонтери. З Валентином я познайомилась 3,5 роки тому, це була наша перша поїздка. Я дуже хотіла поїхати сама з допомогою, але мене то чоловік не пускав, тобто ми відправляли. А це я сама вирішила поїхати, і не було буса, машини, і мені порекомендували звернутися до Валіка. Я позвонила, без проблем поїхали і завезли допомогу хлопцям. Ми грузили машини настільки, що якщо взяти ззаді машину, подивитися, да, і чоловіки розуміють, бо жінки менше в цьому розбираються. Як взяти глушитель, від глушителя внизу тільки спічечний коробок поміщався, настільки не шкодували ні своїх машин, ні сил, ні здоров'я. Валентин Белінський запам'ятається як один з найперших волонтерів Вінниччини, розповідає його друг та військовий товариш Микола Білан. У випадкову смерть побратима чоловік вірити відмовляється. Людина реально щирої душі. Скажу так, в його смерть по состоянню здоров'я я не вірю, тому що тенденція 3 людини лягли спати і не проснулись, як-то так. На знак вшанування пам'яті Валентина Белінського, волонтера, солдата, водія санітара, військовослужбовця за контрактом 59-ї окремої механізованої бригади, 12 вересня у Вінниці оголосили Днем жалоби. Сьогодні приспущено усі прапори міста. Поховали Валентина на Алеї Героїв Центрального кладовища. Ірина Хохотра, Юрій Добровольський. Новини. Самотня 80-річна жінка, інвалід першої групи, залишилася без власної квартири. Продати її порадила донька випадкової знайомої. В результаті бабуся залишилась без грошей і без житла. Вже кілька років вона шукає правду у судах. У ситуації спробувала розібратись Олена Карбівська. Ось балкончик мій, оце, ось кухонька, вікно. А це мої цвіточки. Інвалід першої групи «Прозоро» пенсіонерка Ірина Лук'яненко показує вікна колишньої квартири у мікрорайоні Вишенька. Тут жінка прожила 40 років. Продати її, каже, порадила донька знайомої. Сказали їй, що ми їй купимо квартиру однокомнатну, і ти будеш на першому етажі, все. А в кінці кінців ніхто вона. Взяли, купила собі там квартиру, приписала на дочку, оформила і приписали бабушку до квартири. За словами бабусі, їй обіцяли допомогти купити нове помешкання на першому поверсі поблизу вулиці Максимовича, де пенсіонерка працює. Я продала свою квартирку за 26 тисяч доларів. Продали, поїхали до нотаріуса, це оформляти нотаріуса.
Я це його сиділа в косторні, а вона вже з кумом приїхала туди, і ці покупателі до нотаруса. Цей каже вона, це кум, він знає, як долари вважати, щоб не його обманули. Вона з кумом. Ну то кумом. Вручила ця покупатель ці гроші не мені, а її, що в її питаються, що це ваша мама? Ні, це моє опікунство. Нині Ірина Гавриліна живе не поблизу роботи, як хотіла, а на іншому кінці міста, на 5-му поверсі у будинку без ліфта, в квартирі, де власницею є онука тієї самої знайомої. Дістатися до зупинки громадського транспорту, щоб їхати на роботу, пенсіонерці допомагає сусідка. І це вже скільки? Це вже рік, мабуть, як я почала її водити на цей. Вона мене стукає, що я завтра йду на роботу, вона постукала, я вже мушу вставати раніше, вже виходжу раніше, і вже вона мене, вона помаленьку за ким зійде з лісниці, ви бачили, як вона сходить? Ну, і вона вже стоїть, мене тут чекає. Якщо зимою, то стоїть під цим, мене чекає. І ми вже потім йдемо з нею на роботу. Шукати справедливості Ірина Лук'яненко пішла до суду. Це вже 5-те засідання. Пенсіонерка хоче, аби договір купівлі-продажу її квартири по вулиці Андрія Первозваного визнали недійсним, оскільки грошей вона не отримала. Це підтверджує син покупця Денис Житнюк. Ви сказали, що гроші забрав цей чоловік, який був загинув. Ви знаєте його прізвище? Ні. Ні. Скажіть, будь ласка, а Ірина Гавриліна Лук'яненко тримала якісь гроші в своїх руках? Вона їх не тримала, її просто попередили, ось є 25800. Інша думка в адвоката жінки, яку бабуся звинувачує в усьому у даній справі, вона виступає третьою стороною. Кошти моя донька не отримувала, тому що ці кошти були від передання квартири саме громадянки Лук'яненко Ірини Гавриліни. Тому ці кошти знаходяться у Ірини Гаврилівни, мій довірителю, оскільки вона перебуває з нею в хороших стосунках вже з 12-го року до останнього часу, коли подали позов. Вона сказала, що питань нема, дочка моя хоче придбати квартиру, ми хочемо відповідно поліпшити житлові умови, тому що не проживали вдвох в однокімнатній квартирі, то ми готові вас прописати в вказаній квартирі. І ми відповідно ці кошти, які ви отримали в продажу, будете направляти на своє утримання відповідно і в тому числі на сплату комунальних послуг. Наступне засідання призначено на 10 жовтня. Також триває слідство по факту шахрайства, в ході якого має бути встановлена особа чоловіка, який забрав гроші від купівлі квартири. Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини. Без направлення, але за гроші. Вінницька обласна дитяча лікарня – єдиний медичний державний заклад в Україні, де офіційно запровадили платні послуги. Напередодні прайс-лист оприлюднив головний лікар Василь Паненко у інтернет-мережі. При зверненні пацієнти реєструються в окремому вікні, вносять гроші через термінал і йдуть на прийом до спеціаліста. Послуги надаються не лише вінничанам, а й жителям інших міст. Як сприймають пацієнти подібне нововведення – далі у сюжеті. Вінничанин Олександр Андрікєвич вносить до терміналу 60 гривень. Це плата за аналіз крові. Додаткове обстеження призначили лікарі. Будемо робити операцію дитині. 2,4 роки операцію. В квітні місяці вже цього року робили і зараз потрібно знову. Краще заплатити, отримати квитанцію, щоб це було все прозоро, щоб ці кошти, які ми заплатили, дійсно пішли на розвиток лікарні, на зарплату медичному персоналу. Консультація спеціаліста, УЗД, рентгенографія, загальний аналіз крові. Ці послуги стали офіційно платними у Вінницькій обласній дитячій лікарні, якщо пацієнти звертаються без направлення. Головний лікар Василь Паненко каже, він першим в Україні зумів легалізувати тіньову бухгалтерію та полегшив процедуру звернення для хворих. Якщо ми говоримо про офіційно затверджену платну послугу, це є кошти батьків, безпосередньо пацієнтів, але вони їх мають сплачувати не в карман там, медичного персоналу, а на рахунок нашої лікарні, відповідно для того, щоб ми могли оновлювати свою матеріально-технічну базу, покращувати надання медичної допомоги за рахунок цих коштів. Олеся Гетьман записується в реєстратурі, платить за консультацію гематолога. Каже, нововведення зручне, не потрібно стояти в черзі до сімейного лікаря за направленням. Коли в мене немає можливості отримати направлення, я можу звернутися в будь-який час. Це дуже зручно.
Дворічного сина Олесі Гетьман оглядає лікар, вивчає аналізи, констатує, в дитини брак тромбоцитів, хлопчика погано звертається кров, тому необхідне стаціонарне лікування. Їм це зручніше в тому смислі, що для них менше турбот. Так, а особливо, якщо це хворі з району, їм треба їхати за направленням в райцентр, і це теж труднощі. Для лікаря це менш зручно, тому що діти приходять абсолютно не обстежені. Усі додаткові обстеження теж будуть платними, кажуть у лікарні. Але пацієнти можуть їх робити за місцем проживання вже безкоштовно. Якщо хвору дитину привозить швидка або звернення потребує невідкладного втручання, тоді медична допомога безоплатна. Консультують всі лікарі, фахівці всіх напрямків, просто вартість їх різна в залежності від того, який це фахівець. Вартість консультації від 41 гривень до 100 гривень, в залежності від того, хто консультує. Найдорожча консультація – це консультація окуліста, тому що вона вимагає багато ще додаткових методів обстеження, тобто додаткового інструментарію, скажімо так, чи апаратури. Якщо це робиться інші якісь дослідження, так, не консультація лікаря, наприклад, аналіз крові, ультразвукове дослідження чи рентген, ми теж це абсолютно вільно можемо зробити. Вартість ця теж сягає в залежності від обсягу. Завдяки платним послугам на рахунок медичного закладу минулого року надійшло 500 000 гривень, додає головний лікар. В цьому році очікують ще більше надходження. Гроші витратять на ремонт та покращення матеріально-технічної бази. Валерій Кузнєцов, Олександр Базюк. Новини. Цьогоріч на Вінниччині посадили близько 1000 гектарів лісу. Для досягнення оптимального показника лісистості необхідно створити ще 30 тисяч гектарів. Про це розповів начальник лісового господарства області Анатолій Бондар. Наразі на Вінниччині ліси займають близько 14% земель. Для екологічного балансу необхідно не менше 15%. На сьогодні на одного жителя області приходиться менше ніж третина гектару лісу. Найбільша лісистість в нас в Чечельницькому районі. Там четверта частина території, там 24,4% займають ліси. Тобто це досить хороший показник з точки зору лісистості. А найскладніша ситуація в нас в таких районах, як Липовецький, Козятинський, Теплицький, де лісистість досить низька, у межах там біля 4-5%. До початку опалювального сезону залишилось трохи більше місяця. Втім, вінничани занепокоєні періодичними відключеннями гарячої води. Найбільша кількість скарг надходить від колишніх споживачів дочірнього підприємства «Маяк». Теплові мережі від його котельні цього літа передано на баланс Вінницямісктеплоенерго. В чому причина відключень та коли вони припиняться, з'ясовувала Вікторія Гетьман. Дороги розкопали, а воду відключили. Найбільше на періодичне припинення гарячого водопостачання скаржаться мешканці мікрорайону Вишенька. Риється годами, вже знов тече. Така робота? Вже знов тече. Через то вони, через рік-два і риють. Тут текло ручі місяць, просто місяць. І таке враження, що в нас нікому діла немає до того, ця гаряча вода текла. Тут можна було стирати. Частину цього мікрорайону послугою з централізованого опалення та гарячого водопостачання забезпечують тепломережі від котельні дочірнього підприємства «Маяк». Цього літа у аварійному стані їх було передано на баланс Вінницямісктеплоенерго. Це «Маяка» оставилися на Передані тепломережі, кажуть, на підприємстві потребують повної заміни. З початку минулого місяця тут ліквідовано 32 пориви. За словами начальника служби транспортування енергії Олександра Осовського, аби усунути проблему, однієї розкопки недостатньо. Після ліквідації одного пориву наступні утворюються на цій же ділянці. Було обстежено дану ділянку, що вона затоплена, теплові камери затоплені. Було прийнято рішення зробити шурфовку. Вскрили мережі і, як ви бачите, в такому стані вони були нами обнаружені. Ми розкопали в одному місці, стояли хомути, вода текла в другому, в третьому, і було прийнято рішення комплексно поміняти від теплової камери і аж до кінця будинку повністю всю лінію гарячого водопостачання. Мережі на баланс Місктеплоенерго передали без землеринних, вантажопідйомних та відкачуючих машин. Тож підприємство значну частину персоналу і техніки спрямувало саме на ремонт на «Маяку». На устранення 32 поривів
трубопровода в горячей воды было затрачено порядка 600 тысяч гривен. Но к результату, который бы дал нам какой-то положительный итог, мы не пришли в связи с тем, что в таком состоянии оказались все трубопроводы горячей воды. У Міськтеплоенерго наголошують, без відключень гарячої води проведення ремонтних робіт неможливе. Тривалість припинення водопостачання залежить від стану тепломереж. За прогнозами Володимира Пісного, аби відновити ті, що знаходяться в аварійному стані по місту, необхідно щонайменше 3 роки. Вікторія Гетьман, Валерій Черкашин. Новини. Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. І нагадаю, що в цій студії разом зі мною працювала сурдоперекладач Марина Нікітіна. На все добре і лише гарних новин.